День, який варто зробити щоденним. 17 лютого – день спонтанного прояву доброти. Його відзначають у всьому світі і закликають бути не просто добрими і чуйними до чужої біди, а добрими безмежно і безкорисливо. Про справжні цінності, які не можна купити за ніякі гроші, сюжет Ліліани Хомишин. Обійми, усмішка, добра справа чи навіть поцілунок – це те, про що ми так часто забуваємо відносно своїх близьких чи навіть рідних людей. Але сьогодні ми можемо виражати свою любов і добро спонтанно, адже сьогодні – Всесвітній день прояву доброти. Свій оригінальний погляд на добро мають діти. Добро – це коли робити щось добре своїм, наприклад, однокласникам, коли робити якісь подарки своїм батькам. Це коли, наприклад, ми комусь усміхаємося, робимо щось приємне. Навіть коли ми комусь посміхаємося, хоч тільки посміхнемося і чуть-чуть, людина завжди від цього стає щасливішою. Коли ми зробили добро, людина зразу стає щасливішою. Їй хочеться якось віддячити, і тоді в неї зразу усмішка на лиці виникає, тому що добро – це ніби як чарівне таке дійство. Добро – це коли ми комусь робимо гарне співчуття, гарні відчуття, ну, наприклад, якийсь подарок. Це дуже гарно і хочеться якось віддячити, і тому це подвійне добро. Ще зовсім юні, але вже вміють робити добрі справи. Ну, в автобусі встаю, даю місце стареньким, відкриваю двері. Я дуже часто кажу мамі, що я її люблю. Допомагаю своїм ближнім, допомагаю своїй бабусі, в неї дуже ноги болять, я ходжу в аптеку. У приватній католицькій школі робити добро вчать ще з перших днів навчання. Ми стараємося в практичний спосіб це робити, тобто чи допомагати один другому у навчанні, чи один другому стараємося, щоб вони от чимось поділилися, щоб вони посміхнулися, щоб вони підтримали, сказали якесь добре слово чи написали якусь листівочку. У дорослих поняття добра трохи інше. Добра нам бракує всім, про це всі знають. Добро в кожної людини своє. От бачите, для мене добро. У мене внук на руках, це дуже велике добро. У мене гарна родина, у мене гарна сім'я, у мене здорові діти. Це добро, цього і вам бажаю. Психологи кажуть, зроблене комусь добро обов'язково повертається сторицею. Більше того, позитивно впливає на організм. Насправді, коли ми робимо добрі вчинки, то ми робимо добрі вчинки не для когось. Як правило, ми робимо їх для себе. Людина може себе краще почувати, вона стає впевненішою, вона стає добрішою, вона стає іншою. В позитивному розумінні цього слова. Аби зробити добро, багато зусиль прикладати не треба. Добрі справи робити легко. Для початку хоча б просто посміхатися. Це вже показують на власному прикладі діти. Я посміхаюсь сонечку, з нас ти золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я сміхаюсь дощику, листя мов звідра. Друзям посміхаюсь. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал «Раї».